Вже був 2014 рік, вже почалася війна на Донбасі. Ми її трактуємо як війна, і відповідно була потреба, було багато переселенців, внутрішньопереміщених, були вже ветерани АТО, воїни АТО, їх сім'ї, і вже була потреба працювати з травмою. І ми пішли вчитися, хоча це ще нас буквально напряму не зачіпало. Ми пішли якось інтуїтивно, напевне. Цей проект нам дуже заімпонував. Це було абсолютно нове мислення для українців. Ми привикли більш до таких проблемно орієнтованих підходів. І тут було щось абсолютно нове, величезне відкриття для нас. Ситуація така, що допомога потрібна кожен день. І потрібна не тільки травматизованим в Україні, які переживають цю жорстоку реальність, але потрібна дуже допомога нашим експертам, нашим професіоналам, нашим українцям, які кожен день допомагають людям. Кім-інститут, скажімо, вже дуже пов'язаний з Україною. Так склалося, що ми з 18-17 року вже були і в Києві, і в Одесі, і що насправді ми не тільки перейнялися проблемами і долею України, а що ми вже нав'язали дуже багато відносин, зв'язків, і насправді ми вже якось серцем прив'язалися до Одеси, до Києва, до Львова. Бо люди насправді надихають, вони просто нас надихають, і попри все, коли ми очікували, що люди прийдуть насправді заламані, в важкому стані, їм треба буде самим допомога, а вони мало того, що дуже ресурсні, вони ще й нам ресурс свій дають. І тому, ми надихаємося і кожен раз приїжджаємо і плануємо наступні семінари, наступні проекти, наукові дослідження. Ja, ich bin Kinderarzt und Neurologe für Kinder und habe in meiner Ambulanz, aber auch in der Klinik, in der ich arbeite, auf den Stationen, immer wieder Kinder mit seelischen Besonderheiten, mit Schmerzen, Situationen, in denen sie umfallen und Symptome entwickeln, die nicht immer nur durch organische Ursachen erzeugt werden, sodass wir in unserer Kinderklinik eine Psychosomatik seit 2013 eröffnet haben. Und in dieser Psychosomatik werden Jugendliche betreut mit eben diesen Problemen. Das KIM habe ich dort kennengelernt über Reinhild Zenk in Wolfsburg. Wir haben gemeinsame Supervisionen oder Treffen organisiert und da habe ich das erste Mal KIM kennengelernt. Ich selber habe dann einen Basiskurs belegt und fand das so sinnvoll für die Jugendlichen, für die Kinder, für die, die nicht unbedingt immer medizinischer Hilfe bedurften, sondern auch einer anderen Sichtweise. Und das hat mir schon viel Erfolg und viel Zuversicht gebracht, um mit diesen Jugendlichen zu arbeiten. Тут була дуже цікава ідея відразу зібрати зі всієї України, не прив'язувати, в принципі, не прив'язувати до якоїсь однієї інституції і навіть до якогось статусу. Не прив'язую. Я маю на увазі статусу з точки зору скажімо, якихось вже професійних здобутків в галузі психології. Звичайно, що ми не можемо набрати з інших галузей. Тут була відкрита також можливість для соціальних працівників, що для нас було теж відкриттям, психотерапія для соціальних працівників.
цей досвід це теж було такий величезний прорив, тому що у нас прив'язка весь час робилася до охорони здоров'я, а потреба значно ширша, ніж те, що могли реально надати спеціально в медичному ракурсі підготовлені люди.